Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Тема нашої сьогоднішньої розмови – залежності. Про що це? Привіт, Наталя. Привіт, Таня. Про що це? Залежність. Що це таке? Залежність – це сильна потреба людини здійснити якусь дію або вжити якусь речовину. Якими бувають залежності? Залежності бувають тимчасовими і довготривалими, або постійними. Тимчасова залежність, вона ж є нормальною. До прикладу, це поведінка, яка є в кожної дитини, це її залежність від її батьків. Тому що вона ще не зріла, і вони задовольняють всі її потреби. Вона не зможе просто вижити, не маючи цієї залежності, прив'язаності до батьків. Але в міру її зростання, коли вона робить самостійні кроки, коли вона вже може сама задовольняти свої потреби, себе обслуговувати, відповідно, і залежність зникає, так? Цей зв'язочок поривається. Але є інша довготривала залежність і навіть від тих же батьків, тому що ми схильні, так, говорити про алкоголь, наркоманію і так далі. Але я до слова хочу цей момент зачепити, бо він дуже важливий. Ця ж залежність від батьків може так і залишитись на довготривалій основі, і це дуже печально, бо на фоні неї з'являється інша залежність, про яку ми всі знаємо. І, власне, це буде однією з причин формування тої хімічної залежності від якихось засобів. Це те, що дитина не змогла нормально вийти з благополучних стосунків батьків. Це коли вони її постійно опікають, контролюють або не підтримують. І тому, як наслідок, з'являється інша форма залежності. А довготривалі залежності – це ті, що ми звикли чути. Це залежність від харчування. Людина переїдає постійно, та, або не може без солодощів, або алкоголь, тютюнопаління, наркоманія, токсикоманія, залежність, шопоголізм – це коли ти постійно купляєш речі, так і не можеш спинитися. Трудоголізм – це коли ти втікаєш в роботу від вирішення якихось таких нагальних справ, тобі легше втекти. Здавалося б, ну що тут такого? Я ж не п'ю, я ж працюю, але в результаті ця робота не завжди приносить плоди, або вона приносить, а інші сфери людини страждають. Розкажи, будь ласка, які є причини виникнення залежності? Насправді, на поверхні нам неозброєним оком виглядає зовсім все по-іншому. Але коли заглибитись в ситуацію, то завжди ми візьмемо початок з самого раннього віку людини, її умови зростання. Звичайно, причини можуть бути біологічні. Це те, що успадковано генетично. І коли ми прослідкуємо історію життя людини залежної, то можемо виявити, що дідо випивав, батько, син випиває, а ми досліджуємо сина. І можемо говорити про певне родове навантаження, яке передалось у спадок, і людина має такий сильний потяг до алкоголю. Але тут важливо ще дослідити, а коли він в неї виявляється, оцей потяг, така сильна потреба задовольнити, так, в чомусь. І тоді ми можемо виявити, що під ним приховується така тривога за щось, або відчуття, що я невдаха. І тому від цього такого болючого відчуття я маю щось з цим зробити. Тому я переключаюся на доступний метод, який в моїй сім'ї, ну це ж доступно, свята, алкоголь, традиційно, і в церкві навіть вино дають, коли я причащаюся. І тому цей засіб стає доступним методом позбутися цього стресу. А насправді те саме було і в батька, і в діда, тобто відчуття нікчемності. І як наслідок, це втеча була в таку форму позбутися цього відчуття, втекти в нього. Наступною причиною – це, власне, умови, в яких виховується, психологічні умови, так, дитина.
І тут я ще раз нагадаю цей момент, який сказала на початку, про стиль виховання дитини. Деякі батьки можуть бути нереалізовані у своєму житті, вони застряли, зупинились в чомусь. Вони не можуть контролювати своє життя. Тому вони переключаються, замінюють свій контроль тим, що починають контролювати своїх підростаючих дітей. Настільки контролюють, що тих вже душить цей контроль. І якщо це співпадає з підлітковим віком, а підлітковий вік – це вік, коли ти ще більше пробуєш щось нове. І коли тобі не дають пробувати це нове, тебе не підтримують, тебе контролюють, стримують, і відповідно ти відчуваєш себе не повністю реалізований, ти не маєш сформованих навичків, тобі кажуть, ти нічого не зможеш без нас, ми тобі все оплачуємо, а ти не здара, якби не ми. І такі фрази, коли в дитини закладаються їй у свідомість, воно потім переходить на задній план. І дитина, коли зустрічається з життєвими труднощами, вона навіть не пробує свої сили, тому що в неї вже є уявлення про себе, що я ніхто, я не здара, я не зможу. І тому вона від цього починає злитися на себе. І оце роздратування таке накопичується, а воно не просто роздратування, як слово. Це безпосередньо виділяється енергія на це. Ця енергія має кудись дітись. Тоді ми маємо це або насильство над кимось, чи над домашньою тваринкою, або зняти стрес за допомогою доступних методів. І тоді ми чуємо про те, що дитина має якусь компанію, що це вони зробили з моєю дитиною таке, якби вона не дружила з ними, вона би не спилася. Насправді, те, що було в дитині, вона притягнула собі таких же невдах, об'єдналась з ними, і вони разом ходять, випивають, і вони дають один одному підтримку. Те, чого вони не отримують в своїх сім'ях. Це такий окремий момент, я розказала. Це коли дуже багато контролю і опіки. І ще однією дуже важливою причиною є це травматизація дитини. Адже психіка її ще не зріла, вона вразлива. І коли відбувається якесь насильство, чи психологічне, чи фізичне, дитина отримує сильну травму. І в подальшому вона ніби якось вже вийшла з цього стану, пройшли роки, але відбувається якась ситуація, яка їй нагадує той стан, коли вона була одна, коли ніхто за неї не заступився, коли вона не відчула цінність свою, над нею здійснили наругу, наприклад. І в майбутньому з'являється якась ситуація, яка їй нагадує чимось той стан. Тому оця тривога, яка невідомо звідки виникла, бо тому що це все не усвідомлюється. Так якби з'явилося, і мозок він настільки лінивий, він настільки контролює різних процесів в організмі. І тому, щоб осмислити це, підловити, дуже важко. Тому найлегший способ, що взяти, що наші бабусі роблять, валеріаночки капають, або тут випити 50-100 грам, все, розслабилась. І ця тривога зникла. Це окремі люди доходять до того, що вони задумуються, або дуже пощастить тій дитині, людині, коли хтось руку допомоги запропонує, чи вчитель, чи друг, чи психолог, коли ти потрапляєш дійсно в руки, де тобою можуть опікатися і можуть тобі допомогти усвідомити, в чому причина того стану, який тебе кидає у цю форму втечі, в залежність. Ми з тобою проговорили про алкогольну залежність. Тут все зрозуміло. Компанія, весело, настрій піднесений. А щодо тютюнопаління, тут же ж не треба компанії. Як коли? Тому що, якщо згадати, коли вперше людина робила спроби курити, якщо це дитячий вік, то вона це робила з ким? З однолітками. І цей такий ефект, що ми робимо щось заборонене, ми об'єднані всі проти когось, проти чогось, або ми приховуємо, і ми один одного обіцяємо не здавати.
залежності від того, що людина отримує від тютюнопаління. Тому що одна людина може і одна входити в цей стан медитації, такі заспокоєння, інша згадує, як вона десь відпочивала, де було так музика, вони тусили всі компанію, це було весело, і тому вона навіть в цьому може згадати, переміститися в свідомості в той стан. Тому, а оці перекури, які працівники роблять, це ж, ну, буває, що хтось іде, відчув потребу, йде курити. А дехто, а давайте разом. Це ніби переміститися з такої робочої атмосфери, де треба контролювати щось таке, де можна трішки, ті 3 хвилини чи скільки, побути десь не в тому такому просторі. Як на мене, наркотична залежність, вона є найстрашніша. Чи це так? Ну, мабуть, найстрашніша та, яка закінчується найстрашніше. Бо людина, яка має залежність красти, якщо це для неї закінчується тим, що її садять у в'язницю, а потім з нею відбуваються якісь речі, про які ми знаємо, це теж страшно. Наркотична страшна тим, що вона швидко розладнює особистість зсередини. І людина не здатна вже керувати собою. Плюс найстрашніше те, що, як кажуть, люди з наркотичною залежністю довго не живуть. То відбувається повна деградація особистості. І тому вони вчиняють те, що вони вчиняють. Не заради так, того наркотику вони можуть зробити дуже страшні речі. Давай поговоримо про харчову залежність. Від чого вона? Також рання поведінка ще з ранніх спогадів дитини. Якщо прослідкувати, так, бо ми не завжди маємо можливість побачити, як зростала людина. Але дивлюсь я, наприклад, по своїх дітях. Я вже можу визначати, в кого яка можлива форма якої залежності. Дітки, вони ростуть швидко. Так? Діляться клітини, організм росте, їм потрібно їсти. І вони їдять, отримують насолоду від цього. Якщо це є ще солодощі, це тим більше, так? Вони аж, ну, такі на обличчі дуже яскраве задоволення. Але так, людина це ж не тільки про їду. В житті відбуваються різні ситуації, які викликають неприємність. І буває, що замість того, щоб вирішувати ту ситуацію, деякі батьки починають жаліти дитинку. Якщо це ще бабусі, які дуже люблять смачно випікати, вони теж жаліють. І, типу, не треба задумуватись то, що сталося. Та мене, поїж. Вони переключають увагу на те, щоб задовольнити свою не психологічну потребу, бо щось відбулось, а дитину так якби приземляють до фізіологічної потреби. І дитина дійсно швидко переключається. Нею ведуть тоді. Вона отак під гіпнозом. Та це легко. Легше так. А я ще раз хочу наголосити, що мозок відповідає за багато процесів, тому дійсно це легший спосіб допомогти собі. І так з'являється отакий несвідомий зв'язочок. Проблема, не вирішую її, задовольняю такий спосіб харчовий. Росте дитинка, так, з'являється підлітковий вік з його усвідомленням, що, і, що ти можеш бути порівняний з іншими, ти можеш бути не прийнятий іншими, ти не такий, як інший. Тіло зростає непропорційно, в дитини можуть з'являтися комплекси неповноцінності. І коли вона наодинці з цим, коли їй нема з ким про це поговорити, поплакати, коли ігнорують її, вона йде їсти, бо ну, хоч від чогось насолоду отримувати в житті, бо вона ще не може, вона ще залежна від батьків, вона ще з ними в цій хаті. А якщо вона ще й бачить, що так мама робить, коли щось відбувається, та мама там більше їсть. Або вона бачить, що тато собі швидко наливає там горючого. В неї з'являється модель поведінки, як робити. Тому, звичайно, що вона буде, ну, більше ймовірність, що вона таким чином буде також
вирішувати свої проблеми. А шопоголізм? Шопоголізм, ну, однією з причин це може бути бідність, яка була. І людина та отримала, наприклад, від старшого брата чи сестри постійно доношувала та їхні речі, відчувала від неприємність від цього, тому що все той отримав нове, а її обноски ті. Або коли її ще й гарно це підкреслили однолітки, коли її булили в школі за те, що вона некрасиво одягнена, не модно. І відповідно в неї оця травма з'являється. І тому в дорослому віці вона несвідомо намагається її заглушити, купляючи, вже можучи купляти собі речі, і вона їх купляє, не обдумуючи, чи треба, чи не треба, а просто та захотіла. Тому це теж досить серйозна проблема. Адже наше життя складається, звичайно, із задоволенням фізичних потреб. Ми матеріально маємо жити в достатку. Але крім цього, є певні, скажімо так, життєві періоди, де ми маємо рости і духовно, і психологічно, так би розробляти свої навики, чогось вчитися. А залежність нас тільки так фокусує на чомусь одному. І ми тоді так бачимо однолітки наші, вони прогресують, успішні, а ми скуповуємо речі. Наталю, розкажи, будь ласка, чи можливо контролювати свої залежності? Чи, ну ось, є там, наприклад, тютюнозалежність? Людина отримує від цього задоволення. Ну і нехай собі палить. Якщо воно не шкодить мені, моя залежність, і не шкодить тим близьким, які є біля мене, чому б ні? Але насправді будь-яка залежність, вона забирає людину. Ну, от, наприклад, та ж залежність від серіалів. Здавалося б, банально, але кожен, там, не знаю, третій слухач, який нас слухає, теж в собі це відмітить. Бо хочеться дізнатися ту історію, що далі буде. Але якщо оце моя манія така, та дивитися неконтрольовано ті серіали, ще якщо це є інтернет і там можливо та не чекати наступного дня, вона мене забирає від сім'ї, що я не готую їжу. І мої діти від цього страждають, або я якось запустила свою оселю, чи я не продовжую розвиватися в іншому напрямку, а тільки дивлюсь, підглядаю, іншими словами, за життям інших людей, ну, звичайно, з цим щось треба робити. Алкогольну залежність та і наркотичну, звичайно, від неї треба позбуватися, бо це губить людину. Більше того, людина ж вона не самостійна, в неї переважно є батьки або є діти. І коли людина в залежності, страждають ті, хто біля неї. І насправді дуже важко працювати тільки з однією людиною, треба працювати з усіма. Тому що іноді, от коли та приводить мама сина, в нього там комп'ютерна залежність, насправді причина мамі, яка стала в результаті тим, що він собі надбав отаку залежність. І толку працювати з сином, якщо постійно цим подразником вдома буде мама. Наталь, можливо позбутись залежності? І якщо можливо, то яким шляхом? Я думаю, що можливо. Звичайно, все залежить від того, наскільки довго і наскільки людина, чи вона не змінена, так? Її особистість внутрішня. Якщо це вже роки, звичайно, це буде важко. Але єдиною умовою, яка буде слугувати тим, що людина може позбутись залежності, це її внутрішнє бажання позбутись залежності. Це її усвідомлення того, що так, я випиваю, так, я маю таку-то залежність. Якщо ви пригадуєте, фільми такі американські були, і там були групи психотерапевтичні, та, і кожен виходив і казав, там, мене звати Джон, я алкоголік, і всі аплодували. Аплодували не тому, що браво, ми здай раді, а щоб його підтримати. І тоді можливий вихід з цього. Тоді ми будемо досліджувати причини, які призвели до того, стали поштовхом, що людина вибрала такий спосіб вирішення проблеми, уникнення фактично її, а не вирішення. Тоді є гарний результат.
Але якщо людина не хоче, якщо вона реально вже дуже ув'язнена в залежностях, тоді невідомо, так, чи допоможуть будь-які процедури з нею. Ти займаєшся такими речами, щоб позбавити людину залежності? Я маю досвід. Я як кармічний цілитель, так не тільки як психолог, маю певні технології енергокармічного цілительства, очищення людини від залежності, від різних чужорідних енергій, які впливають на її свідомість і її відводить від шляху. Це важкий процес, але якщо людина усвідомлює, на що вона йде, то є хороші результати. Якщо не йти до психолога, якщо людина усвідомила, я залежна і хочу позбутися цієї залежності, що я можу зробити сама? Залежність – це наслідок моєї тривоги відносно чогось. Моя внутрішня невпевненість або тривога за майбутнє моє. Протилежністю тривоги є стан стабільності. Тому я би рекомендувала нашим глядачам пофантазувати, провідчувати той момент, що в житті в мене викличе стабільність. І як це бути стабільним, урівноваженим? І якщо би я був стабільним, що б у мене було? І от на цю тему стабільності, так її провідчувати, реально, уявити собі, візуалізувати. І я б рекомендувала хоча б місяць пофантазувати на цю тему. І коли у вас будуть ідеї, записувати їх. От лягти просто, подивитися в стелю, сфокусуватися собі в якійсь точці. Стабільність. Якщо б я був стабільним, якщо б моє життя було стабільним, як би я себе відчував, що би я робив, як би я виглядав, про що би я тоді думав, як би я розвивав там щось. Людина, її фантазія понесе кудись. Тому що насправді, коли її тягне в якийсь формат залежності, вона тоді нестабільна, вона тоді тривожна, і вона швидко шукає замінник. Отак тиждень, місяць проявляти, профантазувати, записувати собі відповіді. І поступово у вас буде меншати тривога. І з'являється тоді бачення, як вам чинити в певній ситуації. У вас вже буде з'являтися певна альтернатива. Я можу так, а я можу так. Коли я відчуваю себе стабільним. Звичайно, це мова йде, коли є форма залежності дуже така, скажімо так, блага. Не така, коли глибока вже, коли задіяне тіло, фізіологія, коли людина просто її ломить, так, і вона змушена вжити якусь речовину. Але якщо це формат такий, ви розумієте, що ви без чогось могли би жити, то ви можете попрактикувати таку форму медитації, проявляти, як би було, якщо би я не втікав в залежність. Наталю, а які залежності є у тебе? Яка ти хитра. Насправді є якісь залипання, та ж соцмережа. Але коли я була на відпочинку, я легко не була в ній. Так? Каву я п'ю одне горнятко на день, але коли я була на відпочинку, я легко могла не пити цю каву. Тобто, як залежності такої, зараз я не виявлю. Але я скажу, яка в мене була залежність. Десь у віці 15-17 років я була повніша. А вік – це такий вразливий, вік комплексів. І коли мені звертали увагу там дехто з нашої родини, що я там поправилась, я там можу бути краще, а якщо я розумна, я би мала там... І от я не могла ще себе захищати, відповідно, я від цього злості, я їла. Їла смачну їду, в мене в сім'ї смачно готують, їхала до баби на літо, там взагалі пісня. І я набирала. І мене хвалили, як я смачно вмію готувати також, і це ще більше приємно. Але в один момент прийшло усвідомлення. Я пригадую, як я була з кимось посварилася, хтось з рідних. І настільки цей ком в горлі був, що
Мені дуже стало образливо, а діло йшло до обіду, я мала йти обідати. І коли я, пригадую, то був борщ, я набирала борщ, і я розумію, я не можу його проковтнути, бо є оцей нервовий комок від образи. Тоді я ще не усвідомлювала, як зараз. Але я тоді зрозуміла таку цінність їжі, що вона має заходити якось з любов'ю. Ну, тому що це їжа, так? Вона має приносити користь. А якщо її з'їм з таким негативом, ну, якесь таке було вже уявлення, що вона не приживеться, або це гріх так їсти. І тоді я собі пообіцяла, що коли в мене буде поганий настрій, я не буду їсти. Як може відбутися? Вже тепер я розумію, тому що деякі навпаки заїдають. Я не можу заїдати. Я навпаки тоді не їм, коли в мене є якісь життєві випробування. І поступово приходжу до того, що треба поїсти, бо стрес він теж впливає на зменшення ваги, а мені нема куди зменшуватись. Тому я позбулася звички їсти постійно, коли погано на душі. Коли погано на душі, тепер я плачу, або іншим способом собі допомагаю, або маю наставника, з яким можу поговорити, або починаю аналізувати причини. Насправді мені набагато легше, ніж тим людям, які мають несвідому цю залежність. От, до прикладу, ще один момент хочу сказати. Не залежність, але ми знаємо, є така звичка, як гризіння нігтів. Я недавно спілкувалася з одною людиною, в якої дитина гризе нігті. І вона його сварить. Ні, ти не гризи. Я кажу, так не можна. Це в нього звичка, як наслідок тривоги. В нього є внутрішня тривога, і тому він гризе. Звичайно, ця тривога не мусить бути саме тут і тепер. Вона є сформована. Але через певний момент дитина так би погризає нігті. Людина не змогла оцього зв'язку поєднати. Тому перевага є в тих, хто досліджує причини. І знайте, що це можливо. І ви собі дуже цим допоможете, коли ви не будете тікати від себе і обертатись так задом, а коли ви зможете подивитись на ситуацію, пізнати її, і ви отримуєте відповіді, і ви будете вільні від того, що вас ув'язнює. Дякую, Наталю. Сподіваюся, що і твій особистий досвід, і твої знання стануть у пригоді нашим глядачам. Бережіть один одного, любіть один одного і будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд. Побачимось!